Антидронові рушниці не допомогли росіянам. На Бахмутському напрямку батарея управління і аеророзвідки 92-ї окремої штурмової бригади уразила місце розташування противника. На відео видно, що окупанти дуже намагалися скористатися рушницями, бігали, розмахували ними, але українському дрону це не завадило зробити гарні скиди. Реакція наших захисників захоплює. Пошла. Хорошо пошло, давай сразу. Хорошо пошло, пошла и вторая. Давай, нормально меняется. Кидай. Ой-ой-ой. Ой, так загорелось, дивіться. Хорошо. Дивіться. Хорошо, давай, отлетай.